Олександрійська міська рада зібралася на чергову 21-ту сесію. На початку пленарного засідання депутат Дмитро Колісник оголосив про створення нової депутатської групи «За безпечну Олександрію». Метою створення депутатської групи є проведення заходів, що сприяють розвитку та популяризації добровільного пожежного руху в громаді. До депутатської групи увійшли 7 депутатів. Під час сесії депутати подали запити щодо виділення земельної ділянки під будівництво храму Православної церкви України та перегляду умов оренди комунальних приміщень Українською Православною церквою. Також порушили питання щодо тарифів на послуги водопостачання від Дніпро-Кіровоград. Будь-які пошкодження не з вини користувача, з людей будуть збирати вартість 30 кубів в день. Води, якщо пів дюйма труба, і 60 кубів в день, якщо це труба дюймова. І за рік це будуть сотні тисяч гривень, які потім водоканал встановить. Ті ж закриється не про що. Друге, вводиться для всіх підприємців і водопровідних підприємств абонентська плата в розмірі 50 гривень. Порядок денний сесії містив майже 40 питань. Зокрема, своїм рішенням Рада переглянула міський бюджет. Передбачили кошти на зарплати освітянам та медикам. Ми взяли на свій баланс районну лікарню, і сьогодні відповідальність за неї не тільки нашої громади, а й тих громад, які користуються послугами районної лікарні. Тому будемо спільно підтримувати наших лікарів для того, щоб вони отримали свою заробітну плату, і сподіваємося, що держава через Національну службу здоров'я буде і надалі виконувати свої зобов'язання. Крім того, депутати ліквідували комунальне підприємство «Зеленгосп», проголосували за створення скверу Тараса Шевченка і перейменували Дніпропетровське шосе на Дніпровське. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.